Рівень тестостерону зашкалюватиме. Не психуй! Павло Костюцем відлупцює шніцель. Ось так, а на чому ти пожариш? У ведрі! Юрій Ткач принизить свою рибу. Працювати жорстко. А Володимир Жогла. Всі готові? Покажу, що в нього під баранчиком. Ніхто до цього не був готовий. Найбрутальніші жеребці проекту. Вже у суботу о 21:00. На Мастер Шеф Селебріті. На СТБ.